Україна – це чарівний куточок Європи, це гори і поля, ліси й озера, ріки та моря. Україна – це поетичний садок вишневий коло хати, це самобутня червона рута. Україна – це різнобарвні вишиванки, духмяні квіти, це гостинність та любов до ближнього. Україна – це наша душа. А як відомо, найповніша душа розкривається у пісні, яка завжди була найбільшою святиною наших предків. Пройшли тисячоліття, з'явилися нові музичні стилі та напрями, однак незмінним залишилось бажання творити, вкладаючи у це усю свою душу. Душею площі філармонії є Чернівецька обласна філармонія, храм духовності та музичного мистецтва, збудований у 1877 році і нині слугує осередком музичної культури краю. У цих стінах свою творчість дарували глядачам видатні зірки 19 століття – Соломія Крушельницька, Енріке Карузо, Артур Рубінштейн, Микола Лисенко, Сіді Таль. Здається, музика лунає тут завжди. Біля колишнього музичного товариства можна почути класику, джаз та сучасні мотиви. Найбільшого злету у Чернівцях музичне мистецтво набуло з приїздом Адельбарта Грежімалі. З вересня 1874 року музикант очолював керівництво Товариства плакання музичного мистецтва на Буковині – першу професійну музичну школу. Ще одним неоціненним вкладом Адельбарта Грежімалі у розвиток культури краю є прискорення будівництва споруди, яку нині ми знаємо як Чернівецьку обласну філармонію. Коли в другій половині 19 століття Чернівці, Буковина отримали такий гонорові статус столиці герцогства Буковина, ясна річ, треба було робити дуже конкретні кроки, щоб те герцогство столиці відповідало цьому високому званню. А так як наші поважні чернівчани на той час уже їздили в Відень, в Берлін, в Прагу, вони ходили там в оперу, вони слухали високе мистецтво. Тобто кожне поважаюче себе місто, а тим паче столиця, потребувала високої музики. Тобто це свідчило про її високу культуру. Ну а так як на той момент, попри те, що Буковина талановитий край, але своїх таких професійних композиторів, співаків, власне, людей, які би вміли музику підняти на високий такий щабель, своїх не було. Хоча ті, що були, вони дуже старалися займатися музикою. І тому поїхали пошукати по Європах і запросили в Чернівці саме Адельберта Грежімалі. Це був провідний такий європейський музикант, скрипач, диригент. В свої 32 роки він грав в операх уже Швеції, Фінляндії, Праги, Німеччини. Тобто людина в музичних високих колах дуже шанована, дуже знана і високого такого рівня. Ну, наші підприємливі чернівчани от саме такого знайшли і запросили його в Чернівці очолити нашу філармонію. Ну, очолити – це голосно сказано, тому що на той момент ще, власне, товариство плекання музики вже було, але не було ще приміщення, не було ще штату, не було музичної школи. Ну, власне, це треба було ще все витворити. І він залишився в Чернівцях на 34 роки. З таким запалом, він мав, крім те, що він був прекрасний скрипач, там, піаніст, хормейстер, музикант, він виявився ще й блискучим організатором. Всього за рік йому вдалося збудувати приміщення філармонії, тоді це називалося Товариство плекання музики на Буковині, те, що ми бачимо зараз. Ну, власне, споруда дуже нагадує філармонію Віденську, тобто така класична споруда для музики. Насолоджуєшся звучанням кожної нотки. Музика окрилює душу, наповнює її глибинним змістом та підносить високо до небес. Божественні акорди, грайливі скрипки та енергійне звучання саксофонів. Мелодія лунає в унісон з биттям серця, сенсом життя якого є музика.
він запрошував найліпших композиторів, виконавців того часу. Вони давали свої концерти. Найкращі скрипачі, піаністи світу давали концерти в нашій філармонії. Її величність здіймається над храмом мистецтва і творить дива. Акорди торкають душу і наче прозорим маревом залишають глибокий слід у людській душі. Так як збудована філармонія, тобто прекрасна акустика, художнє оформлення здійснив Карл Йобс, той, що резиденцію митрополитів, тобто стільки вони таланту душі вклали, і там дуже гарне. От заходиш, направду, зразу оте розкішне відчуття, що це звучить музика, що це високий храм. Світ музики – це гармонійно поєднані звуки, що малюють в уяві різноманітні картини реальності та збуджують фантазію до мрій, надихають до створення прекрасного. Він зразу взявся натхненно творити школу, тобто збирати дітей абсолютно різних вікових категорій, бо мало мати талант, а треба ж належно підняти рівень музичний виконавський. Значить, це різні вікові групи, це і дівчата, це і хлопці, це і хори, це і симфонічні оркестри. І настільки він це талановито робив, що вже через короткий час в Чернівцях виконувалися найскладніші музичні твори. Наприклад, 9-та симфонія Бетховена вважається один з найскладніших музичних творів взагалі, загал в музичній спадщині. Виконувалися твори Шуберта, Шопена, Бетховена, Моцарта. Тобто настільки йому вдалося це зорганізувати, підняти загальний рівень такої високої музики в нашому місті. Поряд з храмом музичного мистецтва знаходиться іще одна архітектурна пам'ятка Чернівців. П'ятиповерховий будинок готелю «Брістоль», у номерах якого живуть студенти Буковинського медичного університету. Біля майстерно збудованого фонтану полюбляють проводити час батьки з дітьми, а також активна молодь, яка спілкується у самому серці площі. Рудольф Пляц, Дачія, Площа Перемоги, Мель Пляц. Ох, ці старовинні назви. Запам'ятати імення усіх вуличок та площ не так вже й легко. Як добре, що колишня Мучна нині зветься Площею Філармонії. Філармонічна площа – одна з найстаріших площ у місті. У першій половині 19 століття тут торгували мукою. Раніше на території сучасної площі філармонії знаходився продуктовий склад, а згодом – військові казарми, які пізніше переселилися на сучасну територію парку імені Тараса Шевченка. Здається, тут побувала велична Евтерпа. Музей музичного мистецтва зачарувала усіх любов'ю до прекрасного та подарувала безцінний дар душі – натхнення. Музика – це, значить, душа. Це те, що душу піднімає, зразу стає спокійно, гарно, світло, добре. Душа так трішечки піднімається над метушнею. І ти розумієш, що світ прекрасний, і направду хочеться от поділитися з цим. Перше, зануритись в тому стані, побути трішки. Мені, наприклад, класична музика дуже допомагає, тому що я навіть, якщо я працюю кожного дня, то я обов'язково включаю Шуберта, включаю Моцарта, таку класичну музику. І тоді трішечки воно якось, ну, душа трошки піднімається над метушнею, стає добрішою і намагає. Музика – це те, що робить цей світ кращим. Я боюсь сказати, хто, але сказала, що класична музика – це бесіда Бога з людьми. Мабуть, так воно і є. Ота праця Адальберта Гржималі от отримала, мабуть, найкраща ця його оцінка – це те, що вона продовжується. Така висока музика в Чернівцях звучить до цих пір. Зі сцени Чернівецької обласної філармонії звучать твори Баха, Моцарта, Ліста. Творіння маестро оживають у розкішній залі храму творчості.
Її величність музика зачаровує людські душі та серця.